Доброго вечора, шановні глядачі. Це тема дня, і я Катерина Лисюк. 7 вересня в Миколаївській облдержадміністрації оголосили результати конкурсу проєктів з військово-патріотичного виховання від громадських організацій нашої області. Тож, чому необхідне військово-патріотичне виховання нашому підростаючому поколінню та яке місце воно має займати в системі освіти? Про це сьогодні поговоримо з нашими гостями. Тетяною Демиденко, головною спеціалісткою Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації та Володимиром Закалюжним, першим заступником голови громадської організації Асоціація учасників і інвалідів АТО. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон на нашої студії 47-74-72. Цього року в 13 областях нашої країни проїхали учасники всеукраїнської акції «Потяг єднання України – Труханівська Січ». В Миколаєві на півострові Аляуди хлопці та дівчата з різних куточків держави долали смугу перешкод морських піхотинців. Маємо відеоматеріал наших колег зі служби новин. Прошу. Молоді надали можливість під наглядом досвідчених інструкторів на собі відчути складнощі, з якими зустрічаються морпіхи, коли здобувають право носити берет кольору морської хвилі. До учасників потягу єднання приєдналися й миколаївські вихованці військово-патріотичних гуртків. Перше завдання – десантування з човна. Супроводжують учасників бійці 1-го окремого феодосійського батальйону морської піхоти. Після десантування на воду відбувся контакт з умовним противником. На даному часі відпрацьовувався контакт з противником. На даній ділянці відпрацьовується контакт із противником і підйом по канату на височину. Після відпрацювання контакту група перегрупується, спускається вниз, займає оборону і продовжує свій рух. Переміщуючись до місця призначення, група потрапила під обстріл снайпера. Долання смуги перешкод супроводжується психологічним тиском. Це найважливіша складова випробувань, пояснюють морські піхотинці. Переміщення відбувається усіма можливими способами, окрім пішої ходьби. На одній з локацій відбулось ознайомлення зі зброєю. Витягнули шомпол. Не крути, шомпол знімі. І ось демоверсію смуги морського піхотинця подавали. Враження неймовірні, серйозно. Дуже цікаво було хоч маленьку частинку пережити того, що переживає в своїх тренуваннях морська піхота да, під час клятви. Реально сильні хлопці і є на кого покластися. Дуже було цікаво. Найцікавіше було йти в смугу препятствий. Це було на тій стороні. Найважкіше було піднімати колеса нагору. Ось. Ну, а найлегше було їхати на катері. Запам'яталося все від того, як ми починали бігти, і до того, коли в нас обличчям окунули в воду під час відтискань, потім присідання з балкою, потім як ми повзли по землі, шашки. Все запам'яталося і довго не забудеться. Ну, найскладніше, звичайно, долались психологічні полози, тому що якщо добра людина підготовлена фізично, а тут, в принципі, діти такі, ну, видно, що займаються фізичною підготовкою, але найскладніше – це психологічна полоса, тобі ж заставити себе, знайти в собі внутрішні сили, добігти до кінця. Отже, пані Тетяно, таке запитання. Чи вперше отакий конкурс відбувався в нашій області? Департаментом освіти такий конкурс проводився вперше. В нас взагалі діє в області програма військово-патріотичного виховання населення з 2015 по 2020 роки. І от на виконання цієї програми розроблені відповідні заходи. Вони фінансуються щороку,
Але в цьому році вперше додатково до фінансування, там, по-моєму, на програму було всього 322 тисячі, обласна державна адміністрація виділила ще додатково 3 мільйони. Із цих 3 мільйонів 2,5 мільйони були спрямовані саме на проведення даного конкурсу, щоб громадські організації подали проекти конкурсів по військово-патріотичному вихованню і от на виконання цієї програми. Я зрозуміла. Чи не пов'язано це з нещодавним, як можна називати, рішенням голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченко, що в кожному навчальному закладі на початку навчального процесу гімн і хвилина мовчання? Катерино, по-моєму, рішення губернатора було прийнято у вересні місяці, а конкурс у нас розпочався 1 серпня. Спочатку подавалися заявки, розроблялися конкурсні пропозиції, подавалися заявки, і 7-го вже було підведено підсумок, а більше місяця йшов сам конкурс. Я зрозуміла. Скільки було учасників, взагалі скільки проєктів подавалося на конкурс, і які сфери, які напрямки бралися? Дивіться, подали 9 конкурсних пропозицій, 9 проєктів було подано, всі вони розглядалися конкурсним журі на першому засіданні і пройшли перший етап, це розгляд, захист, публічний захист був в обладміністрації 6 вересня, а вже 7 вересня оголошено підсумки. І до 6 вересня теж пройшли 9 конкурсних проєктів, а перемогли 6. Всі ці організації, вони якимось чином пов'язані із військово-патріотичним вихованням або з національно-патріотичним вихованням, це більш ширше поняття. Але, звичайно, перемогли, на мою думку, найдостойніші такі гарні дійсно проекти. От у нас сьогодні представник однієї із організацій, яка саме перемогла. Хто вирішував, хто був у конкурсній комісії і хто вирішував долю цих проєктів? Кому дати, так би мовити, гроші, кому ні? Перш ніж розпочати проведення конкурсу, департаментом освіти було підготовлено наказ. Відповідно до цього наказу йшов перелік членів конкурсної комісії. Головою конкурсної комісії був Шевченко Євген Валерійович, заступником директора департаменту освіти і науки Удовиченко Олена Олександрівна і представники депутатського корпусу, це Ташлик Григорій Володимирович і Чорний Сергій Віталійович, і представники громадських організацій, це директор організації «Юнітус» у нас в Миколаєві Сергій Олександрович Ванінков і Кричун Олег Митрофанович. Я зрозуміла. На сайті облдержадміністрації вказані 6 проєктів, які отримали фінансування. Розкажіть, будь ласка, трохи про них. Давайте так, по черзі. Територіальна козацька громада Корабельного району міста Миколаєва, проєкт «Джура». Виділили 200 тисяч. В нас є слайди, прошу, будь ласка. Чому 200 і на що саме вони? Значить, ця організація, вона працює саме з козацькими звичаями, з козацькими традиціями. Вони розробили цілу методичку по цьому напрямку. Їхня організація вже працює не один рік у Миколаївській області. І тому вирішено було підтримати їх саме державними коштами, тому що дійсно ці люди працюють саме з дітьми шкільного віку. І їм це вдається, можу сказати. В нас є всеукраїнська гра «Джура», а от вони нібито як помічники у підготовці до цієї гри, тому що вони подають і цю любов до народних традицій України, вони навчають якимось таким цікавим військовим напрямкам, і козацьким змаганням, і козацьким іграм, і дуже таких багато у них цікавих напрямків. Я зрозуміла. Наступний проєкт – Федерація аматорських миколаївських театрів, проєкт «Музична просвітницька лекція до Дня Збройних Сил». 120 тисяч. Це єдина лекція буде? Ні. Дивіться, це проєкт так називається. До речі, вони подавали 3 проєкти, але пройшли лише в цьому. І їм були надані рекомендації, щоб вони ще з одного свого проєкту, там у них була, по-моєму, арт-виставка, щоб вони взяли елементи
того проєкту. Тобто об'єднали, можна так, сказати. Так. Але це так вони назвали лекція. В них будуть виїзди в райони, і там не тільки лекція, там такі більш інтерактивні і сучасні будуть, звичайно, методи роботи із населенням. І всього планується до кінця року у них 6 виїздів таких зробити і приєднати і ті населені пункти, які знаходяться біля того пункту, куди вони будуть приїжджати. Я зрозуміла. Асоціація лідерів туристичного бізнесу у Миколаївській області. Проєкт «Обласний молодіжний фестиваль патріотичної свідомості». 208 тисяч. Так, це в чому заключається? Виїзний фестиваль, дводенний фестиваль. Вони будуть його робити на території Березанського району. Запрошують туди в основному студентську молодь. І не тільки з нашої області. Ці кошти будуть спрямовані і на забезпечення харчування, і переміщення, і спортивного знаряддя. І там вже на місці це такий дводенний фестиваль вони планують зробити. І це вже буде ось у вересні місяці. Вони тобто вже скоро-скоро? Так, вони вже готуються. Вони навіть не знали, чи виділять кошти, але вони були готові його проводити. Реалізувати. Проєкт «Патріотично-спортивний фестиваль» з витяга 2018. Лише 22 тисячі. Що так, за ці кошти дуже можна скромно, зробити? Але, до речі, Катю, вони вже проводили такі фестивалі з власної ініціативи. Вони проводили в минулому році, звертались до департаменту освіти за підтримкою, щоб ми розповіли про цей фестиваль закладам освіти і запросили їх. Наші дітки приходили, всім дуже сподобались. Були різноманітні змагання, були різні такі показові виступи для наших дітей, були екскурсії. Тому це дійсно було цікаво дітям, тому підтримано в цьому році коштами. Вони попросили таку суму, вони її отримали. Я зрозуміла. Далі майже перше і друге місце розділили Асоціація інвалідів-ветеранів АТО. Це школа вихідного дня і Асоціація учасників та інвалідів АТО – проєкт формування позитивного образу ветерана. Пане Володимире, як я розумію, це проєкти саме вашої організації, так. Обидва. І ні, ще додаю, що територіальна казацька громада Корабельного району, це теж Сергій Пороскун, наш член асоціації. Можна сказати, що три проєкти нашої асоціації, так як наша асоціація працює у всій області і практично всіх районних центрів, у всіх районних центрах є громадські організації учасників антитерористичної операції. Ми плідно з ними співпрацюємо вже не перший рік, тобто налажена у нас праця і намагаємося допомагати всім в отриманні, хто має таку зацікавленість в проведенні. І Сергій, і Пороскун, це і школа вихідного дня, Сергій Гусіді, це теж члени нашої громадської організації. Ваш проєкт достатньо об'ємний і дуже дорогий, можна сказати, найдорожчий серед всіх проєктів. Чому так? Так, ну, проєктом нашої асоціації – це формування позитивного образу ветерана України російської війни. Взагалі це сприяє як до чого? У зв'язку з недостатнім рівнем позитивного мислення, на жаль, в країні взагалі, та і в Миколаєві та Миколаївській області, ветеранів антитерористичної операції та ООС підлягає, як це є, Миколаїв, якщо всім відомо, це саме великий гарнізон в Україні взагалі. Так, так і є. Кожен восьмий військовослужбовець Збройних сил України проходить службу в Миколаївському гарнізоні. Кожний шостий військовослужбовець Збройних сил України проходить службу безпосередньо в місті Миколаєві. І, на жаль, з позитивним образом, зокрема в місті Миколаєві, у нас дуже складна ситуація, тому ми розробили цей проєкт для того, щоб позитивно відображувати образ ветерана, життя ветерана, який відслужив в Збройних силах, відображати образ захисника на даний період людей, які захищають нашу батьківщину. Також не забувати померлих наших побратимів. Все це буде виражатися
На зупинках будуть розміщені бікборди з фотографіями військовослужбовців, на транспорті, в засобах масової інформації, в інтернеті, робота з навчальними закладами. От, яка саме робота? Зустрічі з ветеранами, ветеранів з школярами, вибачаюсь. Проведення різних заходів в школах, тож ще к Дню захисника Вітчизни багато, козацькі розваги в школах проводяться такі, уроки до призивної підготовки в школах, тож присутність ветеранів. От школа вихідного дня, цей проєкт, який розробляв Сергій Гусіді, теж ветеран АТО, сам він викладач, викладає в школі до призивну підготовку та фізичну культуру. Це захист вітчизни вже так називається, вибачаюсь, по-старому допризивна підготовка, захист вітчизни зараз. На жаль, у нас в країні до 2014 року практично про цей урок забули, його скоротили часи, всі ми це пам'ятаємо. Ну, сьогодні все відновлено. А, до речі, я перепрошую, така ремарочка, скільки зараз годин виділяється на цей предмет? Чесно скажу, точно не скажу, але не менше 2 годин, по-моєму, на тиждень. Ну, тобто, в будь-якому випадку, набагато краще стало, взагалі, відновили. Так, дуже покращилась матеріально-технічна база. Так. Дуже звернено увагу на підготовку самих вчителів, спеціалістів, які викладають захист вітчизни. Цьому предмету, Катю, повірте, зараз приділяється дуже велика увага. Я зрозуміла. Пане Володимире, ви сказали, що в Миколаєві кожен шостий військовослужбовець служить в миколаївських військових частинах. А в чому негативність образу? Чому, на вашу особисту думку, не сприймається нашими городянами образ військового? Чому така ситуація складається? Я б не сказав, що взагалі не сприймається, але є ряд, якийсь процент населення, який не сприймає, на жаль, цього, він не сприймає, на жаль, з 4-й рік війни того, що це війна з агресором Російською Федерацією. Всі думають, що це в нас громадянська війна, але є документально підтверджені факти. Ну, на жаль, люди цього чомусь не розуміють, що взагалі таке проїздить, і одним з цих проблем, це є, на жаль, проблема сформування особового складу діючих частин на зараз, це контракт. І цим проєктом ми будемо спонукати людей для того, щоб те, що це дуже позитивний характер того, що іти захищати свою батьківщину, заключати контракт, йти на службу в Збройні Сили, або заключати контракт для служби в оперативному резерві. Є такі проекти зараз в Міністерстві Збройних Сил України про те, що людина, яка відслужила в Збройних Силах, вона може, щоб не теряти свої кваліфікації, підписати контракт для служби в оперативному резерві. Угу. Тобто людина заключає контракт зі своєю частиною, в якій він пройшов службу, на ту посаду, на якій він був, і по мобілізації, не дай Бог, як вона буде об'явлена, чи на збори оперативного резерву, він їде в свою безпосередню частину, займає свою посаду, на якій він проходив службу, де він знає, що йому робити, як кажуть, куди йому бігти. Дивіться, якщо проекти в основному у нас направлені саме на учнівську і студентську молодь, то проект формування позитивного образу, він направлений на все населення. І це є дуже добрим, тому що, от розумієте, якщо ми в школі хочемо прищепити любов до рідного краю, до України, до символів, і подаємо це все в закладах освіти, діти приходять додому і бачать зовсім іншу картину, чують зовсім інше, то, звичайно, на нівець, просто на нівець зводиться робота і педагогів, і тих, хто працює з дітьми. Так. А якщо буде формуватися оцей позитивний образ ветерана України, то, звичайно, це великий плюс. І через це така велика сума, більше мільйону.
Тобто на це коштів багато. Це така буде широкомасштабна інформаційна кампанія. А це все, звичайно... І це ж ми, надаю, що беремо не тільки місто Миколаїв, а взагалі це всю Миколаївську область. А в подальшому у нас плани, і ми співпрацюємо з багатьма іншими обласними центрами. Це вже розвинуто в місті Житомирі, де базується 95-та бригада ДШВ. У них дуже позитивно в цьому плані. Вони пішли з формуванням позитивного образу ветерана. Ми їздили до них, перейняли деякий опит, що і спонукало нас прийняти участь для того, щоб розвивати позитивний образ. Ви самі розумієте, відкриваємо інтернет, російське телебачення та інтернет. У нас шукають тільки негативні моменти, які можна світити і показати на весь світ. Ми хочемо показати позитивну сторону. Не все негативне є. Є негатив, але позитиву набагато більше. І цей позитив ми повинні принести дітям, ми повинні принести всім громадянам. Ви сказали за кошторис, Катюша. Справа в тому, що на першому засіданні члени конкурсної комісії дуже детально розглядали кошториси. Угу. Кожна організація подавала не просто там заявку, а цілий пакет документів у нас повністю є. До копійки, у нас є постанова Кабінету міністрів, яка саме спрямована на те, як проводяться дані конкурси. Угу. І там цілий ряд документації дуже так детальної. Все розписано до копійки, і от члени конкурсної комісії просто звіряли, скільки на що планується витратити, чи не завищені там ціни. Все це детально переглядалося. І ще додаю до цього, так, що цих коштів це 1,5 мільйона гривень. Тобто обласна державна адміністрація виділила 1,350 мільйона по гранту, і 150 тисяч це виділяється нашою організацією, і планується ще додати до цих коштів для того, щоб... Тобто співфінансування, так? Так. Умова була така, що держава дає бюджетних коштів 85%, а частину 15% організація сама має оплатити в даному проєкті. Це в кожному проєкті. А в кожному? В кожному, не тільки в їх, це в кожному проєкті. І скільки вам потрібно додати вашій організації? 150 тисяч. І ще плануємо, ми ще плануємо додавати для того, щоб розвивати цей напрямок. Ці гроші розраховані, потрібно їх освоїти до кінця року. Так. Що перше буде зроблено? Зараз буде вже виділено, тобто конкурс вже пройшов, можливо, вже виділені кошти. З чого почнете? В листопаді у нас вже заплановано було проведення семінару за участі представників інших держав, тому що будуть представники громадських організацій з усієї України приїдуть до міста Миколаєва для проведення даного семінару, і представники інших держав, це Сполучені Штати Америки, Великої Британії, Польщі, це приїдуть ветерани їхніх військ, які приїдуть ділитися своїм опитом стосовно, ну тут напрямок іменно йде більш розвідку бізнесу серед ветеранів. Тобто до цього ви всі чули і бачили нагородження по програмі обласної державної адміністрації за участі теж нашої асоціації, це власний бізнес ветеранів. Так. Головою облдержадміністрації були вручені сертифікати на розпочаток свого бізнесу. От в цьому напрямку ми продовжуємо роботи, і один з цього напрямку випливає позитивний образ ветерана, який не опустив руки після демобілізації, а пройшов закалкує опит, і тепер свій опит виражає в проведенні організації свого часного бізнесу. Тобто люди приїдуть, з нами будуть ділитися своїм опитом, як вони це роблять за кордоном. Ну і наскільки я знаю, там уже в жовтні планується випуск і бігбордів, і різних таких інформаційних проєктів. Так, по програмі, да, але ж ми всі розуміємо, в листопаді це вже точно. Воно буде... Тобто, можливо, трохи затримається. Можливо, але це не факт.
Може, навіть і в жовтні. Я зрозумію. Організація обіцяє, що до кінця року, 2018-го, кошти будуть опрацьовані, і вони потім мають відчитатися, відзвітувати за кожну потрачену копійку. Так. Я зрозуміла. В нас залишається дуже-дуже мало часу. Останнє запитання вам обом. На вашу особисту думку, яке місце в освіті і вихованні молоді, дітей має займати все ж таки військово-патріотичне виховання? Прошу, пані Тетяно. В умовах сьогодення це є надзвичайно сьогодні важлива справа. І тільки тоді, якщо от ми всі разом, не тільки школа, а батьки, ті громадяни, які теж відчувають, що це потрібно, займуться цією справою, тільки тоді це дасть свої результати. Дякую, пане Володимире. Тут я згоден повністю з пані Тетяною. В мене в самого освіта, я викладач по диплому до призивної підготовки та фізичної культури. Тобто мені це знайомо з моменту навчання. І зараз, безпосередньо, коли приходиш в школи для спілкування з дітьми, їх це цікавить, що саме добре, те, що їх цікавить, це їм інтересно. І цей захват дітей, інтерес потрібно розвивати і далі давати їм стимуляцію для того, щоб любили свою батьківщину, любили своє місто, любили своїх батьків. Так. І в першу чергу власним прикладом хочу зауважити. Все завжди. Що ж, дякую, що завітали до нас. А я нагадую, що у нас в гостях була Тетяна Демиденко, головна спеціалістка Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації, та Володимир Закалюжний, перший заступник голови громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Гарного вечора, на все добре!